Для працівників Національного Шевченківського заповідника музею Тараса Шевченка у Каневі цьогорічне професійне свято видалося особливим. До них завітав народний депутат України Богдан Губський. Нардеп традиційно щороку навідується до закладу, допомагає колективу, вивчає проблеми працівників культури та музейної справи. Адже, на думку нардепа, музей Тараса Шевченка у Каневі – справжня святиня для кожного українця. Тому вивченню творчості великого Кобзаря необхідно приділяти якомога більше уваги. Потрібно видавати великими тиражами твори Тараса Шевченка. Адже кожен українець повинен знати про творчість нашого генія. Для того, щоб наша молодь, школярі, студенти могли взнавати більше про його життя, збагачувати нашу Україну, і це дасть можливість ще краще і більше розквітнути творчості українській літературі, збагачувати українську душу. Богдан Губський дбає про повнення музейної експозиції. Кілька років тому він презентував музею цінні картини на шевченківську тематику. Без подарунка не обійшлося і цього разу. Богдан Володимирович передав до музейної експозиції цінний експонат. Прижиттєвий портрет Кобзаря, написаний у 19 столітті художником Гутовським, за висновками експертів, є рідкісним естампом, який становить мистецьку та історичну цінність. Робота виконана у складній техніці та зберігається лише в одному екземплярі. Це не перший подарунок Богдана Володимировича національному заповіднику. А чим він особливий? Що це прижиттєвий портрет Тараса Григоровича Шевченка, зроблений в одному екземплярі і дуже рідкісний. У нас, до речі, дуже мало оригінальних предметів у національному заповіднику. Тому от якраз ця оригінальна річ 1860 року, вона і носить велику цінність. Ця картина унікальна ще й тим, що намістить так званих художніх домислів. Тепер портретом зможуть помилуватися українські та іноземні туристи. Мій фонд «Україна 21 століття» зараз працює над тим, щоб знаходити скарби і реліквії, які пов'язані з життям і творчістю Тараса Шевченка, і збагачувати цими реліквіями саме експозицію музею в Каневі, святого місця для кожного з нас, українців. Цього ж дня Богдан Губський особисто привітав з професійним святом і працівників краєзнавчого музею імені Пономаренка у Золотоноші. Він оглянув експозицію, поспілкувався із працівниками музею та восьмикласниками, які перебували там на екскурсії. З нагоди свята вручив закладу подарунок – ноутбук. Ми безмежно вдячні за цей подарунок, бо працівники музею тільки могли мріяти про такий подарунок, про ноутбук. Нардеп планує і надалі підтримувати музейних працівників, адже саме вони, на думку Богдана Губського, створюють місток між історією та сучасністю для майбутніх поколінь.